Провести в останню путь 46-річного головного сержанта Руслана Пікалова прийшов командир 1-го взводу інженерно-саперної роти Олександр Березюк. З перших же днів, ще в лютому, пішов воєнкомат. І оскільки в воєнкоматі сказали зачекати, пішов служити в тероборону. Але оскільки в теробороні, в нашу Хмельницьку тероборону, оскільки в теробороні місцеве були виконання бойових задач, а він постійно рвався в бій. Він доклав всіх зусиль, пішов в воєнкомат і все-таки добився, що попав до нас в 3-ю окрему танку залізну бригаду. 6 місяців, каже командир взводу Руслан Пікалов, займався розмінуванням території, де велися бойові дії. Людина була мужня, справжня людина, стійкий, надійний побратим, гарна людина. Він ніколи себе не жалів, він ділився останньою крихтою, він завжди старався бути впереді, завжди на нього рівнялися солдати. Руслана ми запам'ятали для себе, для свого підрозділу, для своїх бойових побратимів. Він, в першу чергу, для нас був прикладом. Завжди з ним можна було порадитись, нікому не відмовляв в пораді, що знав, весь опит передавав, розказував, завжди до нього можна було звернутися, і ніколи він не залишав побратимів в якійсь складній ситуації, чи якщо хтось чогось не вмів, не знав, не розумів, він завжди був надійна опора. Однокласник загиблого Григорій згадує шкільні роки. Простий, просто простий хлопчисько. Він залюбив, будемо казати, навіть такі по молодості затії, що куди, звідки. Результат його не цікав, він завжди був за. Є от ще практично всі наші однокласники тут. І ми сьогодні, прийшовши сюди до ритуальних послуг, навіть є от такі дівчата, які ще бачились з ним в школі. Так розкинула, будемо казати, нас доля. І справа в тому, що випускалися ми в 92-му році. І тільки що от багато хто з нас зауважив, що от така случилася дуже неприємна коса історія, але за 30 років нас Руслан зібрав всіх тут. Боєць загинув 5 січня під час виконання бойового завдання у Харківській області. У загиблого залишились батьки, сестра, дружина та 2 синів. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалися ще з одним військовослужбовцем – 37-річним старшим солдатом Олексієм Мігелем, котрий загинув 18 грудня у Бахмуті, розповідає його дружина Аліна. Він казав, я не можу хлопців кинути. І йшов, йшов, йшов. Захищав нас усіх з 15-го року. Пішов спочатку по мобілізації, а тоді вже контрактна служба. Потім я дізналася вже, що він зник безвісті. Шукала його, шукала, а виявилося, що 18-го числа він і загинув. Дружина загиблого каже, до Хмельницького з Херсонської області переїхали в серпні місяці. Дитину в школу треба було. В серпні місяці приїхала. Він сюди в гості 2 рази приїжджав. Я чекала його, що він ще приїде. Думала, дадуть якусь відпустку. Хлопці шукали його, не знаходили ні серед поранених, не серед загинувших. А потім я вже дізналась ввечері, мені зателефонували його побратими і сказали, що пізнали його тіло. Я кажу, я плакала, казала, що я не вірю. Яночка постійно згадувала про свого батька. Вона казала, я буду волонтеркою і буду допомагати своєму батькові. І саме цікава мить я запам'ятала, коли Олексію дали відпустку, і він прийшов на кілька днів. І це був сюрприз для Яни, був 5-й урок. І Яночка, вона прийшла вниз школи і побачила батька. Цю мить я пам'ятаю до сих пір, як Яна бігла до нього, і прям він взяв її на руки. І я пам'ятаю, як Олексій радів цій зустрічі, мама плакала. На колінах проводжали в останню путь загиблих українських захисників. Їх поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.